Тернопільщину відвідала делегація Литовської Республіки. В нашій області іноземні гості перебуватимуть протягом 2 днів. Сьогодні вже відбулося підписання угоди про співпрацю між Тернопільською обласною державною адміністрацією та Радою регіонального розвитку та Уральського повіту. Тернопільщину відвідала делегація Литовської Республіки. У рамках візиту, серед іншого, відбулося підписання угоди про співпрацю між Тернопільською обласною державною адміністрацією та Радою регіонального розвитку та Уральського повіту. Обговорили сторони і перспективи розширення співпраці. Надо, щоб ці зустрічі були почаще, і наші підприємці, наші жителі і України, і Литви, щоб більше знали, які там закони, як інвестиції в Литву, або в Тавракський уїзд, як Тернопільський уїзд, як допомогти, ми, як власть, ми підприємцям можна допомогти бізнесу. Ми говорили о можливостях, как можно сотрудничество не только в области политики, но и науки, бизнесе, культуре, спорте, школах и детей. Для Тернопільщини, серед іншого, цікавими є напрацювання Литви у питаннях енергоефективності, залучення області до реалізації проєктів Євросоюзу, зокрема програми транскордонного співробітництва, а також досвід країни у сфері децентралізації. Напрацювання іноземних колег, розповідають учасники зустрічей, могли би стати корисними і для місцевих представників бізнесу. Ми хочемо переходити до цивілізованої співпраці з органами влади, і для нас дуже важливо, як це робили наші партнери, наші друзі і особливо Литовська Республіка, яка мала такий самий досвід державної системи, який мала Україна, які цей шлях пройшли вже значно раніше і мають досить такі вагомі і значні напрацювання в цьому напрямку. Співпрацювати з литовцями мають намір безпосередньо і райони Тернопільщини. Литовці, які сьогодні приїхали до нас в гості, вони вже мали десь раніше співпрацю з Борщівським районом, з Барашським районом. Так само, повторюся, що на інвестиційному форумі вони вже домовилися про співпрацю. І завтра також буде підписаний меморандум про співпрацю цих районів, це з Барашський район та Борщівський район. І будуть налагоджуватися контакти і зв'язки. Будемо їм презентувати свої підприємства, що вони можуть зацікавитися. Так як в Збаразькому районі працює 2 заводи, це спиртовий і цукровий завод. Зараз в нас ми будемо показувати заводи, які не працюють, що їх зацікавило. Там концерний завод, лікеро-водочний завод і площі під будівлю готелей, тому що у нас в районі є 2 хороших замки, тільки немає де розмістити туристів, а це відтік капіталу. У нас вже існує ця угода 7 років в зв'язку з історичними такими випадками. Ці угоди вони були чисто на бумазі. Зараз ми повторно робимо, є угода між Туральським уїздом, Шилайським районом і Борщівським районом, є угода Туральським уїздом Тернопільської області, де ми на рівні геополітичних, історичних, культурних і так обов'язково-економічні будуть заключені договори чи поновлені договори, які вже можуть нам, як кажуть, відкрити в Європу.